Привет! Вы на канале Нат Надо, и сегодня я в торговом центре Любава, и я нахожусь на премьере сериала «Байки». Сегодня я буду смотреть премьеру сериала «Байки». Сегодня будет красная дорожка, будет много гостей. Мне поступило предложение сняться в следующем сезоне сериала «Байки». Надеюсь, у меня все получится. А теперь пошли знакомиться с нашими героями. Программный директор «Байок» Оксана. Оксана, скажіть, будь ласка, що таке «Байки», скільки років ви цим займаєтесь? По-перше, добрий день. Мене звати Оксана Аністратенко. Я програмний директор кіножурналу «Байки», місто Сміла, місто Черкаси. Хочу вам зробити коротеньку презентацію. «Байки» – це дитячий гумористичний кіножурнал. Як би мовити, аналог Ярулашу в Україні. Це зовсім молодий проєкт, йому лише 6-й рік. Ми нещодавно, влітку, у червні місяці відзначили наш перший ювілей. Це було 5-річчя «Байок» в місті Бердянськ на кінофорумі. З'їхалося майже пів України, схід і захід, центр. І це було дуже чудово. Хочу сказати, що «Байки» – це перша спроба. Це перша спроба дітей у великому вітчизняному дитячому кінематографі. І це чудово. Для того, щоб бути актором «Байок», не обов'язково бути професіональним актором. Це наша робота – звичайних дітей зробити професіональних акторів. А якщо вони на майбутнє захочуть стати професійними акторами, от тоді вже за цю справу візьмуться справжні професіонали в театральних вузах. Дякую велике за інтерв'ю, було дуже цікаво. Так. А ти всі свої ролі пам'ятаєш? А ну назови нам. Де 2 і де 3? Це в цьому сезоні, так? Зрозуміло. Скажи, будь ласка, а яка тобі була цікавіша, Д2 чи Д3? Д2. Ну, нехай це для нас буде великим секретом. Бо ми познайомимося. Актриса всіх сезонів Черкас. Гордієнко Аріна. Правильно, Гордієнко Аріна. Ця дівчинка дуже приваблива, дуже смішлива. Вона дуже любить зніматися у «Байках». Скажи, будь ласка, яка в тебе, скільки ролей у тебе було в кіно? У мене було 5 ролей в кіно. 5 ролей в кіно, 5 ролей, 5 серій. У 5 серіях вона знялася. Скажи, яка була тобі найцікавіша? Зебра. Зебра? А, я зрозуміла. Серія як називалася? «Спа-салон». Мене звати Діана Сіроклин, я акторка.
Я задам питання тобі. Сподобалося зніматися в серіалі? Так, мені дуже сподобалося це надзвичайні емоції та нові люди, знайомства, друзі. Хотіла ти продовжити свою акторську кар'єру? Так, я буду продовжувати, я буду зніматися в кожних сезонах, серіалах. Я хочу вам представити саму маленьку, гарну дівчинку, принцеску нашого серіалу. Представся, будь ласка, як тебе звати? Вітко Ангеліна. Тобі сподобалося зніматися в серіалі? Так, це було влітку, і ми знімали серіал в таборі. Хотіла ти продовжити свою акторську кар'єру? Так, в мене з'явилось багато нових друзів. Що ж, чекаємо тебе в нових серіях серіалу. Дякую. Дівчина, дівчинка. Дівчинка, яка дуже любить зніматися у байках. Незважаючи на те, що вона черкащанка. Ця дівчина дуже любить зніматися в Києві. І їй завжди щастить. Вона залітає в останні вогу, в останню серію. І їй щастить. Прошу, Марія, я правильно сказала. Скажи, будь ласка, як тебе звати? Скажи, скільки у тебе робот у байках? Поки що дві, а не три? Ні, добре, дві. А, я пригадала, дві серії. Ну як воно буде? Так, ну що, ти ще знову актор серіалу «Байки». Як тебе звати? Не, звати. Скільки марки? Скільки тобі років? Мені 11 років. В тебе був до цього досвід до бойових? Ну, звісно, спочатку його ще не було, але з кожною серією він це збільшувався і збільшився. Вже третій сезон знімається. Ти би хотів продовжити свій акторський кар'єр? Звісно, хотів. Так, ну що ж, дякую тобі, ми будемо чекати з тобою серії. Дякую. Ну що, ребята, пішли на прем'єру?